На засідання круглого столу були запрошені представники установ та організацій, що в Коростені займаються чорнобильськими питаннями, а також члени громадських організацій, що об'єднали чорнобильців. Організаторами виступив Центр соціально-психологічної реабілітації населення. Станом на 1 січня 2013 року в Управлінні праці та соціального захисту на обліку перебуває майже 56 тисяч осіб, які визнані постраждалими внаслідок Чорнобильської катастрофи. З них 762 особи є ліквідаторами. Всіх цих людей, серед яких багато і дітей, хвилює питання оздоровлення постраждалого населення і те, як воно буде проходити у 2013 році. Адже у цьому напрямку відбулись зміни. Поки що процедури по оздоровленню осіб, потерпілих осіб у 2013 році немає. В 2012 році було внесено зміни в закон України про статус потерпілих від ЧАЕС у частини оздоровлення, де чітко було зазначено, одна тільки була внесена зміна. Це те, що потерпіла особа самостійно собі обирає лікувальний заклад. Але на сьогоднішній день процедура, тобто постанови Кабміна, яким чином потерпіла особа буде обирати собі цей лікувальний заклад, як це буде здійснюватись, немає. Якщо порівняння з 2012 роком, то вже на 1 квітня 2012 року ми відправили на 1 квітня 300 осіб оздоровлюватись. Вже у нас понеділок, 1 квітня, а роз'яснень нема. Тобто я так розумію, що буде певна напруга. Не менш важливим та актуальним питанням для коростенців є виконання судових рішень по 37 та 39 статтям щодо недоплачених коштів, передбачених законом про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Тут також відбулись зміни. З 1 січня цього року змінився порядок виконання рішень судів. Встановлено, що виконання рішень цих судів, але тільки про стягнення коштів, будуть виконувати Державне казначейство України, тобто його територіальні відділення. Відповідно, у кого є рішення суду про стягнення коштів, наприклад, і зазначена сума, вони повинні, виконавчий лист, який повернувся, наприклад, з Головного управління юстиції, на ньому є відмітка. Цей виконавчий лист із відповідною заявою, з рахунком, який відкривається зазначенням рахунків, ідентифікаційний код подає до Державного казначейства. Якщо цей позов пред'являвся до Управління праці і соціального захисту населення міста Коростеня чи району, тобто на території міста Коростеня, значить подається до Державної казначейської служби у місті Коростень. Якщо був позов пред'являвся там, наприклад, у Житомирі, ну якщо працює і отримує заробітну плату працівник, наприклад, Корольовський там чи Богунський, потрібно направляти до Державної казначейської служби, до цих казначейських служб. Згідно цього закону написано, що протягом 3 місяців, але там є ж зноска, що при наявності коштів повинні бути перераховані кошти. Але ж знову, якщо вони є державою виділені, закладені. Отже, якщо ви маєте виконавчий лист, зробили копію ідентифікаційного коду, доклали довідку з банку, де вказані реквізити, куди перераховувати кошти, а ще маєте постанову суду, а вам залишається лише написати відповідну заяву до казначейства. А далі чекайте гроші. Якщо ж ваша постанова суду за позовом до Управління праці та соціального захисту населення має слова «зобов'язати Управління праці виплатити кошти» і не вказано суми, то тут дії наступні. Рішення суду зобов'язального характеру виконуються у відповідності до закону України про виконавче провадження. Тобто вони направляються спочатку не до Державної казначейської служби, а в порядку, встановленому законом України про виконавче провадження. Тобто вони направляються до виконавчої служби, Державної виконавчої служби України. Тільки після того, як вони відкриють виконавче провадження, проведуть виконавчі дії і зроблять висновок, що можливо стягнути чи ні, і якщо ОПСЗ зробить перерахунок, тоді такий виконавчий лист може бути поданий на виконання. Така процедура. Відповівши на питання представників громадських організацій щодо забезпечення безкоштовними ліками та харчування дітей у школах, слово надали начальнику відділу з питань цивільного захисту міськвиконкому Олегу Башакову. Він озвучив ситуацію щодо радіаційного стану міста Коростеня. Питання актуальне, адже згортаються програми реабілітації забруднених територій та населених пунктів на цих територіях. За год мы промониторили и взяли максимальный и мы минимальный уровень радиационного фона. Максимальный в воздухе у нас 22 микрорентгена,
мінімальний 16 мікрорентген, максимальний на ґрунті 19 мікрорентген, мінімальний 13 мікрорентген, і максимальний на траві 25 мікрорентген і мінімальний 19 мікрорентген. Согласно тих документів, які ще вийшли в період Чернобыльской аварии или после ликвидации аварии, когда проводились вопросы по инженерной дезактивации, максимально считается для города Коростань, там определено 25 микрорентген. То есть в связи с тем, что город Коростань находится на гранитном плато, а гранит имеет двойной уровень радиационного фона, и вот у нас получается, что от 13 до 25 у нас максимальный уровень. Обговоривши існуючі проблеми, присутні погодилися, що більшість проблем необхідно вирішувати не тільки на місцевому рівні, але й на рівні держави.